Як державну зраду і перевищення військовою особою влади розслідують обставини масованого ракетного обстрілу аеродрому Канатове 23 липня 2022 року. Про це розповів речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко. Далі цитуємо. За даними слідства, цей обстріл спровокували самовільні дії окремих військовослужбовців, які вирішили провести так звану спецоперацію із заволодіння літаком повітряно-космічних сил Російської Федерації, чий пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. Під час цієї операції, що проводилася попри зауваження СБУ та без узгодження з відповідними державними органами, ворог отримав інформацію щодо розміщення особового складу повітряних сил ЗСУ та українських літаків. Ці дані і дали змогу Збройним силам Росії здійснити обстріл аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Внаслідок ракетного удару загинув командир військової частини та отримали поранення 17 українських захисників. Також було повністю знищено два бойові винищувачі повітряних сил ЗСУ, а злітна смуга та інша техніка і будівлі зазнали значних пошкоджень. Нагадаю, 23 липня 2022 року орієнтовно о 5 ранку російські військові випустили по Кропивницькому району 13 ракет. Поцілили в об'єкти інфраструктури за межами обласного центру. Внаслідок обстрілу у Кропивницькому зруйнований один приватний будинок, у 4 багатоповерхівках і школі вибиті вікна. У селі Бережинка Кропивницького району пошкоджень зазнали 10 будинків. Це фотографії будинку Ліни і Сергія Дубів, які вони зробили у день обстрілу 23 липня 2022 року. Такий вигляд від вибухової хвилі мав гараж після ракетного обстрілу. Даху і стін немає. Все, що було всередині, пошкоджене і розкидане. На час обстрілу ми з родиною заховалися в підвалі. Це спасло життя нашій родині. Це уламки російської ракети, які подружжя знайшло під час прибирання у дворі і на даху будинку. Анна Добрань, Суспільне новини, Кропивницький.